Андрей Бачинский, ясное дело, мы знаем, что это доста интересна особливість нашої історії і культури. Ми можемо за нього говорити за як одного з просвітителів, можемо говорити за як менеджера русинського у Марії Терезії, який фактично реалізував многі амбітні процеси, амбітні проекти, які зачинала Марія Терезія у Відні, а він їх все-таки реалізував то і на Подкарпаттю. То, значить, з того ми починаємо школи, ми вже за це говорили. Ну і доста важно в такому моменті, в такій темі, читати рукописи, знати, фактично, видіти матеріали часу Андрія Бачинського. Ну, от та книжечка, яку я тримаю, це є «Убіжники» Андрія Бачинського. «Убіжники» – то є друге слово «циркуляри», це, можна сказати, послання, і ще декого говорять, ну, послання не є успішний термін, бо послання до кінця ніч не значить. Скорше це були убіжники. Ми знаємо сучасні теорії, як поширюються, сучасні методики, як поширюється інформація. Так? Через інтернет, пошту, і так далі, і так далі. У часи Андрія Бачинського у церковних ділах екзистувала така система, коли письмо, яке було написано, або послання, так, або циркуляр, написаний єпископом, приходило декілька священників, переписували його з журнала журнала Андрія Бачинського, і то письмо попадало до того чи іншого пароха, в ту чи іншу парохію. І в парохію, значить, кожен священник переписував і давав далі. І так поширювалася та інформація. І от ті убіжники, вони дають такий зріз, дають характеристику за наше церковне життя, за нашого світу. Вони говорять, многі із тих інформацій, які ми знаходимо в убіжниках, це інформації, якби інструкції для священників, що священники мають робити. От, приміром, що в одному з убіжників говориться про те, що священник на селі має контролювати, у які школи ходять русинські діти. І там чітко ставиться же, на тому селі, де є русинська школа, або школа про русинів, про греко-католиків, діти, хоч би там була і друга яка школа, діти мають ходити до тої школи. Но саме головне, що священник має обертати увагу, щоб у тих селах, де є кальвіни, так, і русини, щоб русинські діти не ходили до кальвінської школи. Вони можуть ліпше найходять на друге село до Римо-католицької церкви. Мабуть, часть таких інформацій, які ми знаходимо в убіжниках, це інформації про наших простих людей. Приміром, якщо ви йдете на цісарську воїнську службу, ви будете мати такі-такі виплати, такі-такі то-то. Коли ви ся вернете, сільська рада вам має вернути вашу хижу. Доки вас не буде, сільська рада має там удержувати вашу хижу в деякому порядку. Коли ви хочете мати жону, то при тих кесарнях будуть діточі садики. І в тих діточих садиках будуть удержуватися ваші діти, і ви можете нащівляти їх. І далі, знаєте, досить інтересний був факт, який я не міг порозуміти, де він пише за те, що, приміром, коли ви підете на цісарську службу, то треба 18 років служити. Але коли нянько вам ізладить збрую і коня, то левне 12 років. То значить, чим веце інвестиції ви даєте в свого сина, а ми знаємо, як діти йшли до села, молоді люди йшли у армаду. Староста все знав, був шор, потім для шора кожна родина давала одного дітвака, коли прийшла черга на них, вони давали дітвака до війська. І от що інтересно, у одному з убіжників пишеться за деякі нові новшества у австрійській армаді. І знаєте, там написано так, що «Кіби нянько хотів вас вженити, а ви на службі цісарській, і ще не пройшлисте, не вислужилисте отих 18 років, нянько може вас откликати і на місто вас дати другого сина». І коли я це прочитав, у мене в голові появився відповідь на одну мисль,
на один вопрос, котрий мене мучив многі роки. Ви знаєте, є така русинська співанка, «Кідь мі прийшла карта, та й нарукавать, став я свого нянька, та й припрошувать няньку, ти мій няньку, вчинь мі на волю, іди на місто мене на ту війну». Я ніяк не міг порозуміти, як молодий хлопець хочеться оженити, і зато він заставляє свого вітця йти на ту службу. І коли я знайшов убіжники Бачинського і прочитав їх, до кінця унікальний убіжник. Бо убіжники на Ниська знаходяться, знайшло декілька учених, і такі, як Іштван Удварів у Нірельгазі, і Андрій Шлепецький часть убіжників опублікував, і Іван Задорожний опублікував часть убіжників. Оцього убіжника у них не є. І цей убіжник дає відповідь. Виходить, що отець, відправляючи старшого сина на війну, за деякий час міг відкликати сина назад і на місто нього дослужити, дати другого свого сина. Але кіт не мав сина, а мав лим дівки, то міг сам іти. То значить, син, який бися хотів женити, співає: няньку, ти мій няньку, вчинь мі на волю, іди на місто мене на ту волю. Ну, ясно, що кожний такий чин, це не кожний такий, але зачин у кожному такому убіжнику починається з того, що Андрій Бачинський, милостю Божою, єпископ Мукачевський, святих апостолів Петра і Павла от Тополці, всегдашній Авва і його кесарево, царського, апостольського величества, тайний, дійствительний совітник і проче. То, значить, перечислялися ушитки регалії Андрія Бачинського, так, Тополце, як Петра і Павла от Тополце, де село Топольце, так, де водки походить, які фактично мав Андрій Бачинський як у подчиненні своєму. То, значить, кожен такий убіжник, це що нове. І, приміром, убіжник обертає увагу на священника. Це дуже важливий момент. Священник – це 1795 рік. Так? Тот убіжник, в якому пишеться якраз за місію священника. Що має чинити священник на селі? От ми знаємо, що усі часи, це приблизно, Іван Пастелій, так, був священник, який писав русинські стихи, де він писав вже яку має бути місія священника на селі. А отут ми знаходимо в убіжниках якби підтвердження, що вшитко то йшло від єпископа. Найпаче же, повинність ваша, синовня, горящою проповіддю побуждати народ кріпко, ако кожний через істинне покаяння від гріхов своїх очиститися, і так от чистим серцем Бога упрошав, еже утолити гнів свой і отвратити настоящую войну и прочие биды, тесноты же и скорби, и же всюду нас окружають. Тут мусить розшифрувати, що якраз іде за період війни. Австрія черговий раз втягнута у війну, так? І він говорить, що не просто молитви, а молитви у церкві, котрі би нас ограждали від настоящої війни і тісноти, то ті матеріальні трудності, які є у нас. Ну, може, один такий убіжник, досить крутий убіжник, говорить за дещо нове. Ми, так, знаєте, коли ми кажемо за інфляцію, так, за девальвацію, за обмін банкнот, так, купюр грошових одиниць, то ми все думаємо, що то сучасні часи. От в Австрії у ті часи убіжник написаний в 1801 році. То останні роки життя Андрія Бачинського, останні 5 років життя Андрія Бачинського. І от у цей час фактично грошова одиниця австрійська, вона девальвувала настільки, що відбувається заміна старих на нові. То значить, у вас забирають 100, а вам дають 10. Люди противилися по селах.
Кіть у мене забирають 100, на мені дають 100. А їм виясняли, що ні, діло в тому, що то ті 10 будуть стоїти тільки то ті 100. А люди не розумілися, їм мусили вияснити, що, приміром, коли ви купите, візьмете 10 нових, та ви хліба купите тільки, коли ви купите то. І коли ви купите м'ясо, то значить, от, сісь якраз, сіся от 10.06.1881 року єпископ Бачинський поручає своїм парохам, так, Мукачівської єпархії, як майскорі оголосити своїм парохіянам цісарський указ, подля котрого за тиждень зачнуться, як він пише, банковські банкноти старого образчика 1796 року у державних касах дасться вимінити на нові банкноти, напечатані у 1800 році. Смішно, 4 роки лим пройшло, але в умовах війни тільки девальвувала валюта. І він пише: «За височайшим його кесарево-царського величества повеленням цидулки банкальные года 1796, изданные настоящего месяца июня дня 18-го, сіреч на свято мученика Леонтия, всецілую ціну свою утратити іміють, і на будущее не иные цидулки банкиальные свою цену иміти будуть, токмо тії, которые прешлого года 1800-го ізданої суть». Це казання. Почас казання священники мали огласити цей текст. Того у Бораді по вселаскавом його екселенції єпископської приказу превелебностям вашим кріпко повелевается, да предпочтенное кесарево-царское повеление высочайшее парохианам своим як найскорее известят и выразно их напоминают, аби каждо он их, имеющие сиевые банкиальные цидулки данные до вышереченного дня, где-кольвек в окасах царских за новые применити под утратою всецелой их ціни, ускорил, то священники мали ускорити, і не укоснил. То значить, не можуть варіанта ніякого мати. Новые же цидулки банкиальные, сирич которые прошлого года 1800-го ізданої суть, а ще случайно подеруться, склеювати або платати такої ж де под утратою ціни їх височайше заказується. Не склеєнные же и не платанные, хотя и барзо подранные, токмо аби число їх познатися могло, всюду во царські каси принимати приказується. Знаєте, маленький убіжник, але що інтересно, ми узнаємо фактично так много інтересних інформацій. Виходить, що люди по селах старі банкноти і латали, і платали їх, і склеювали їх із фрагментів, бо лим так їх вони могли ходити. А тут чітко фіксується, що лим доста żeby номер, і любу, якась стерла, яка подерта, яка там потріпана, там на паздір'я порвалася, лим żeby був номер, ви можете її виміняти. То значить, і такі функції були у священників наших.